Найкрутіші погрози, які ви тільки чули. Ви окупанти. Ми вас будемо бити. Ви будете горіти так же, як ваші танки, так як же ваші самоліти. Так же, як ваші душі будуть горіти в аду за те, що ви робите. Прям серцем ліє. Ми зараз просто шайтани, вражаюсь вашим язиком, які вирішили попереть на Україну. Ми вас чекаємо, приїжджайте. Вашими отрізаними бошками будемо грати в футбол. І сльози заважають говорити. Ви, тварі, пробудили в нас настільки люту ненависть, що у нас тільки одна задача – їбати вас везде любими методами. Не чіпай українця під жовто-блакитним прапором, а то прийде під червоно-чорним. Ми не ті, які були в 2014 році. Ми сильно змінилися. І ви це бачите по сводкам ваших потер. І ви будете горіти в ваших же крематоріях, які привез ваш псевдопрезидент. Палити русню, іменно ту, яка приїжджає нам вооружена, ми будемо вместе. ЗСУ дають відсіч ворогу і показують всьому світу, як треба боротися за рідну землю. Буде увлекательна і починає охота на вас, красавці. Ви вже за вашою спиною. І вже режемо вас, як свині. Будемо проливати вашу ганебну кров на нашу рідну землю. Ворог не пройде, кацапів будемо бити так, що дуже їм буде погано. Кацапів будемо гнати аж до Магадана. Слава Україні!